Доброго дня. Продаємо такого гарнюню. Це Fiat 500, а якщо бути точним, Fiat Cinquecento 2012 року. Небитий, нефарбований, офіційний, український, один власник, 58 тисяч пробігу. Автомобіль в максимальній комплектації і в ідеальному стані. Обійду, покажу, як він виглядає. Дуже стильний, дуже красивий, яскравий жовтий колір. Ви його можете звати жовток. Можете звати сонечко, курчатко, лимончик, як вам зручно. Автомобіль має свіжу гуму, автомобіль має новий акумулятор, доглянутий, без сюрпризів і без підводних каменів. Обійду, покажу його детальніше, зроблю заміри фарби, покажу салон. Все скло на ньому рідне, лобове без тріщин, без сколів. Зверху така панорама, її плюс в тому, що вона не відкривається, відповідно вона не торохтить і дає вам мінімум шуму, але при цьому красиво. І запускає до вас ще більше сонечка. Гума Hankook. Вона як нова. На ній от навіть ще досі збереглися ці індикатори. Тонована. Давайте зробимо заміри фарби. Фарба повністю оригінальна, але обійду, покажу вам, щоб ви це самі точно побачили. Покажу вам зразу під капотом. Болти не крутилися. Тут шумоізоляція. Тут отак от оброблено якимсь антикором. Нічого не крутилось, нічого не знімалось. Ось акумулятор, про який я вам говорив. Глянемо багажник. Там знизу лежить докатка. І інструменти для заміни. Тут всі заводські бірочки збережені. Така є маленька полочка. Так він виглядає з заднього ряду. Тут теж ніхто нічого не крутив. Все повністю в оригіналі. Тепер давайте сядемо в салон. Задній ряд.
місце водія. Тут є такі от дві цятки на тканині, але при цьому запахів в автомобілі немає. Щоб хтось курив у ньому, тому, мабуть, це була чиясь разова акція. Стан керма, стан ручки. Все в ідеалі, як у нового автомобіля. До речі, що дуже цікаво, це гарна комплектація, і ми маємо багато подушок. В кермі, спереду, маємо в бокових шторах, там і тут, маємо в дверях, ой, в сидіннях подушки. І що саме цікаво, є подушка навіть для ваших ніг, для ваших колін. Для такого класу автомобіля це велика рідкість. Є підлокітник, ручничок. Є якась система від Microsoft Blue and Me. Є різні дрібні кармани. Ви сюди можете покласти ваш товщиномір, наприклад, або телефон. Є клімат. А тут є такий карманчик. Там лежить наша сервісна книжка, документи по історії обслуговування. Тут такий от знизу карман, тут маленький карман для чогось. Давайте запустимо двигун. Є у нас сигналізація із зворотнім зв'язком. На камеру ви бачите, що ці датчики діоди мигають, але в житті вони не мигають. Це виключно особливі зйомки. Музичка. У нас є клімат. Він працює. Є склопідйомники. Скло тоноване. Є можливість підключити сюди ваш телефон по Bluetooth і розмовляти з гучним зв'язком. Можливість обрати, виключу клімат, щоб він не шумів. Можливість обрати кермо. От є у нас, з'являється City. І City зникає. Це, відповідно, кермо крутиться легше або більш тугіше. Кому як подобається. Такий чудовий автомобіль. Ага, давайте я ж вам хотів ще показати сервісну книжку. Ще документи по обслуговуванню. Сервісна книга. Додатково поставили сигналізацію теж на дилері. От Fiat Cinquecento. 12-й рік випуску. У вересні 12-го року він куплений. І відповідно є відмітки про ТО 15, 16, 17. Це все Італавто, офіційний дилер. 18, 20. В 20-му було 45 тисяч. Ну, потім не відмітили. Зараз 58. І тут є трішки деталізації по історії обслуговування. Ну, коротше. Отак. Те, що з ним коли робили. Все. Отакий чудовий автомобіль. Якщо зацікавив, пишіть, дзвоніть. Можливі будь-які перевірки. Можливий обмін на ваше авто. Всім вдалих покупок. Пока. А, ще покажу вам, забув показати. Панорама. І ви можете її таким чином от закрити шторку, щоб сонечка було менше. Або відкрити, щоб сонечка було більше. Все. Тепер точно. Пока.